Пане Петре, розкажіть про цю історію, що ФСБ начебто затримало двох людей в Маріуполі за проукраїнську їхню позицію, скажімо, за коментарі «Слава Україні, слава полку Азов». Що це за історія і наскільки її можна масштабувати і загалом по місту? Ну, в принципі, почнемо з масштабувати. Це стандартна історія, на жаль. І постійно займається цим пошуком. І найгірша ситуація – подібному. Це те, що відбувається за доносами. Тобто є окремі вже люди, безпосередньо російські, проросійські пабліки, ведуть, на жаль, ведуть значною мірою наші колишні співгромадяни. Вони вишукують, ідентифікують таких людей, хто пише в на окупованій частині такі коментарі, а потім рано чи пізно до них починає стукати ФСБ. На жаль, і наші адміни на території України не завжди дотримуються заходів безпеки з урахуванням, що це може бути потім ідентифіковане. І трапляються і такі речі. На щастя, я не можу сказати, що це прям масова історія, тому що дійсно вони хочуть знайти всіх. Це не вдається. А конкретно в цій ситуації про росіяни заявляють про двох арештованих. Ми знаємо лише про одну жінку. Знаємо, що вона прихожанка Євангелійської церкви. І, скоріш за все, саме через це вона була заарештована, а коментарі, які потім публікують росіяни, як причину, через яку вона була заарештована, там, де вона дійсно підтримує і Україну, і полк Азов, це вже просто як додатковий доказ. Це тому що, ну, наприклад, всі фактично євангелійські церкви, які існують, вони визнані екстремістськими, визнані сектами на території Російської Федерації, підконтрольні її на сьогоднішній території, тому там дуже швидко арештовують людей. Тому от конкретно ця історія з цією жіночкою – це історія, пов'язана безпосередньо з діяльністю релігійних структур на території окупованої частини України. Але, ну, в цілому це дійсно, на жаль, розповсюджено за останні, скажімо, два тижні. Це вже третій факт такого арешту. Один факт, ми знаємо, був 19-річного хлопця сироту. Арештували за те саме, за публікацію в соціальних мережах з Маріуполя. Він знаходиться в Маріуполі. Ну, фактично, мовно кажучи, його сусіди його здали, ідентифікували і навіть супроводжували фактично і арешт, і донос, і все, що з цим було пов'язано. Потім було повідомлення про ще один арешт невідомої нам жінки. Ну, тут ми не можемо підтвердити, що він взагалі відбувся. Тут справа, знову ж таки, да? Те, що показує ФСБ, що вони оприлюднюють, це не завжди дійсно арешт. Тут достатньо велика кількість постановочних відео вони знімають для того, щоб продемонструвати, що вони щось роблять. Ну, з одного боку, з іншого боку, щодо залякування. Але, ну, знову ж таки, за такі коментарі маємо розуміти, людину, якщо затримали, і якщо її звинувачують, справа доходить до суду, це до 7 років позбавлення волі в російської тюрмі, і це абсолютно реальні строки, такі факти вже існують. Пане Петре, скажіть, а загалом, як пройшли вибори, так звані, в Маріуполі, тому що на різних окупованих територіях нашої країни, ну, все було дуже непросто, і також там під дулом автомата людей змушували голосувати і все таке інше, але як цей процес відбувся в Маріуполі? Як вибирали царя? Ну, ви знаєте, процес царіутворення в Маріуполі на диво пройшов хорошо. Тут є дуже проста річ і відповідь одразу, да, чому саме так, а не так, як на більшості окупованих територій, те, що ми бачили і чули. Тут дуже все просто. Вони завезли приблизно там орієнтовно 300 тисяч бюлетенів безпосередньо в Маріуполь. А людей, як не крути, в Маріуполі, навіть якщо всіх загнати на виборчі дільниці, фактично і наполовину не вистачить. Тому що 150 тисяч малювати, що 200 тисяч малювати, а якщо зганяти людей, це докладати додаткові зусилля замість того, щоб малювати. Тому фактично просто людей позбавили, ну, залишили в спокої. І так, оці мобільні групи, виборчі загони, які вештались з автоматниками, ну, когось піймало на вулиці, да, той голосував. Насправді, в порядку експерименту, єдине, що було, ми попросили наш спротив. Вони за, ну, одна людина за один день змогла проголосувати 15 разів по цих виборчих залах. Ну, це, ну, прекрасно. Да, тобто це, це, да, дуже демократично, причому, ну, це по-перше. Ні, це не просто демократично. Це демократія там полягає в іншому. Вона проголосувала 7 разів, ну, по 7 загонах проголосувала двічі. Тобто в одної та самої виборчої дільниці, цій пішоходної, да, вона проголосувала спочатку за українським паспортом, потім за російським паспортом і відпустили її на волю вольної. То кажуть, та й лише одна група сказала, ні, давайте беріть, будь ласка, один пас.
Списку виборців нема, роби що хочеш, контролю за видачу бюлетенів цих типу отравних талонів, як в Україні у нас прийнято. Чогось подібного теж нема, тому я кажу, 15 разів. Ну, чисто цареутворення. А явка 150? Що вона зрозуміла? А? Явка 150? Ну, явка, да, десь приблизно, да, десь так. Я думаю, що 200, десь отак вони мали підійти. Ну, враховуючи, що на 150 тисяч людей разом з росіянами, з військовими, із дітьми, із немовля в Маріуполі завезено 300 тисяч бюлетенів, ну, явка має бути явно за 200%, це точно. Розкажіть, пане Петре, що стосується активності російської техніки, російських військових в Маріуполі. Ви в одному з інтерв'ю на одному з телеканалів казали про те, що знову є техніка, знову якесь нове маркування. Як рухаються, який напрямок тримають? Ну, останні прямо на сьогодні, скажімо, там ми більше бачимо, як везуть, завозять часткову техніку на Бердянська, Пологівський напрям, тобто Запорізьку область везуть. А назад їде теж жива сила. Збережжя перекидають на північ Донецької області. Щодо нового підрозділу, так, саме вже під час відкриття виборчих дільниць, то минулу п'ятницю нами було зафіксовано переміщення військового в бік Бердянського району. Наші колеги по Бердянському району кажуть, що в них такий підрозділ не зупинявся, не розпортировувався. Тобто десь він зник в районі міста Приморського. Новий підрозділ помаркований двома прямокутниками. Цільовим перекидом шов, тобто колона з 9 вантажівок, ну їх було більше, ну принаймні 9 ми точно зафіксували, і вони йшли безпосередньо із мотлохом, із боєкомплектом, із живою силою, ну тобто цілковите перекидання одного підрозділу відбувалося. Є також інформація, що в порту Маріуполя зафіксовано корабель? Так, перше судно цього року. Я не знаю, росіяни звітують про якісь 20 тисяч тонн, що вони перевезли, а судоплавство не починалося з порту. От зараз ми бачимо перше судно, вони чогось його ховають, ми навіть класно можемо встановити. Скоріше за все, це все ж таки буде знову ж таки річка море, суддя по кормі, по надбудові, десь на 3,5 тисячі тонн вантажність корисна в нього має бути. Ну, тобто слідкуємо, не зрозуміло, що за судно цим вантажиться, скоріше за все, це буде знову зерно. Можливо, щось привезло, але ну знову треба може, час. Може, військовий бачимо вантаж, тому що вони ж Бердянський порт використовують для військових вантажів? Ні, Маріупольський порт нереально. Є велика різниця між нашими портами, чому там да, а чому в Маріупольському і в першу чергу це дуже легко спостерігати цивільним, ну стороннім особам, мовно кажучи, за портом. Скрізь він так в низині знаходиться в нас, тобто, ну, він як-то прострілюється оком, да, і вони це розуміють, розуміють, що там не сховати. А в Бердянську трохи інакше розположений сам порт, там важче зрозуміти, що привезли, де вони це переховують. Минулого року, приблизно в цей час, росіяни перший раз завезли в порт військового призначення, вантажі там забавовнили, і після того вони поки що не ризикують. Хто працює сьогодні в порту? Це росіяни в своїй більшості? В своїй більшості так. Ну, принаймні на оцих причалах, які там, де швартуються, і там тут заховують, ну, вони ховають сюди. Це більше росіяни, Новоросійськ, частково Керч бачимо. А з маріупольців лише ті, хто, як то кажуть, розписався кров'ю, да, за підтримку Путіна, у кого немає там зворотнього руху, у кого має там кримінальне провадження і таке інше. Тобто, ну, і все одно намагаються, не довіряють, намагаються запускати виключно росіян для того, щоб безпеку тримати. Ми, пане Петре, от говоримо вже останні два дні точно про те, що окупанти розгортають проект про будівництво залізничної магістралі з Ростова до тимчасово окупованого Криму через Маріуполь, Бердянськ вздовж Азовського моря. Ну, про цю ідею ми говорили вже давно, що ну, то ненадовго і то дуже даремно, але які роботи з цього будівництва відбуваються? Фактично вони підходять до закінчення будівництва мостів і підведення до них, і потім через них вже колії. Тобто, якщо так брати, довго не занурюватись, бо да, дійсно, ми з вами казали, дуже багато похибок там і багато чого, ну, невірної інформації навколо. Але якщо так брати, то такі темпи, вони перші потяги, якщо не втрутяться наші сили оборони, то перші потяги ми побачимо цілком можливо наприкінці квітня, на початку травня цього року. А коли говорити про ну, ці плани, ясно, що ми їм зламаємо. Скажіть, наскільки швидко це може бути реалізовано? Да? Ну, тому що вони ж певно, що будуть підганяти це все під якісь дедлайни для того, щоб зробити це швидко, запустити, власне, цю логістичну артерію. Наскільки швидко вони можуть це зробити? Швидко. Ну, я ж кажу, травень цього року – це максимум.
Ну, от про тої швидкості, і знову ж таки, ще не втрутилися, це буде травень 2024 року, запрацює залізниця, і з Ростова-на-Дону до Маріуполя або до Волновахи можуть піти перші потяги. Це означає мінус 300 приблизно кілометрів військової логістики одразу для росіян. Це достатньо критична штука. І що з цим потім робити? От тоді, після того, як запрацює залізниця, можемо побачити, як порт включать у військову логістику, тому що тоді він набирає сенсу. І можна дуже швидко завести, ну, скажімо, в порт, да, і переганяти куди потрібно, враховуючи всі ці розв'язки. Тобто відкривається достатньо широкий шлях і на Донецьк, в об'їзд в Волновахи через Іловайськ, наприклад. Да, то теж треба. Ну, фактично, так, можна так говорити, що це, як задумка, це альтернатива Керченському мосту? Да, абсолютно так, це такий є. А ну, що, вже на нього надії немає? Він вже не витягує все необхідне? Ну, знаєте, я... Якщо трохи серйозніше на це подивитись, да, то росіяни, вони, звісно, не люди і бовдури здебільше, але не завжди. Отут та ситуація, коли не завжди, і вони просто реально оцінюють ризики, що таке може бути. Щось трапитись, що Кримський мост або перестане функціонувати, або перестане функціонувати на якусь частину, і тому так будують. Ну, з іншого боку, давайте не забувати, це частина заспокоєння росіян, окрім того, коли вони кажуть, що вони будують такий об'їзний підхід щодо Кримського мосту, в принципі, да, показувати, що вони дбають за безпеку, тому що навіть при наявності Кримського мосту ця логістика їм конче необхідна, тому що так воно їде до, ну, поступає в Крим, да, десь до Джанкоя, максимум до Мелітополя дотягують, а потім все одно вантажівками, навіть в наш бік, да, до Бердянська, або з Ростова-на-Дону. Це, ну, знову ж кажу, да, там 300 кілометрів, там 300 кілометрів. Приблизно там плюс-мінус. А так вони будуть тягнути безпосередньо місце там, де їм треба. Це, ну, серйозна, дійсно, так, історія. Так, це серйозна історія. І... там. Пане Петре, ми ще одне. Ну, я... да. Ще одне, на сам кінець завжди у вас запитую про гуманітарну ситуацію у місті Маріуполь. Чи змінюється вона, принаймні, тим українцям, які залишаються в Маріуполі, як живуть ці люди? Гуманітарна ситуація змінюється, логічно, так як вона має змінюватися при росіянах, вона деградує. Тобто вже лайно дійсно по вулицях, вибачте, тече. Медична система, як не працювала, вже ще більше не працює, тому що навіть не можуть, ну, вони знизили заробітну плату останнім часом в закладах медицини, тому навіть ті, хто працював, намагаються звільнитися, десь поїхати, шукати собі краще життя, тому що, ну, ту саму зарплату в Росії можна жити краще просто хоча б за умов, а розуміючи, що в Україні вона вже не може повернутися. Ну, тобто ситуація точно не стає краще, на жаль, для наших маріупольців, але, на жаль, ну, це цілком очевидно, і нездатність росіян навести лад, ну, в принципі, ми постійно про це казали, кажемо, на жаль, що люди змушені збирати наслідки всього цього. Спасибі вам величезне, що ви доєдналися, пане Петре. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Дякую.